Сітки наші. Це Роботине, це просто апокаліпсис на землі. Сьогодні наші працювали, було виявлено під ранок рух ворожих підрозділів. Я і моя команда, ми вийшли і зачистили повністю все село. В селі росіян немає на даний момент. Ви перша група, яка ходить по позиціях серед білого дня, не боїться ні чорта, ні бога, ні обстрілів. Це зараз по нас. Уходимо. Пройшли 10,5 кілометрів, ще йти десь кілометр. Не знаєте, що таке балки? М'ячом кидали. Зараз та сама ситуація. Зараз можуть бути впівдрони. Треба бути уважним, готовим бути відпригнути в сторону, коли летить до тебе. Кущі, саме він в кущі в такій густі не може, він зірветься зверху. Якщо ви залізете поглибше в кущі, він вас не достане. Плюс. Оце от дорога смерті. Ніхто не хоче з водіїв механів їздити на ній. Понятно. Ні, до того, де прострілюються постійно. А, прострілюється? Сюди піві достають, сюди все вже достає. Виходи, так? Да? Це ж виходи? Ради виходи. А ось і приходи цих градів. Це сітки наші. Так, щоб ви розуміли, це ми йдемо вже десь 5-й кілометр до позицій. Звісно ж, в броні і в касках, чесно кажучи, у мене особисто це рекорд. Тому так, тяжкувато. Роботине. Тут можна недорого придбати нерухомість собі, хто бажає. Склади, там, ферми. Бачите, погорілої техніки дуже багато по дорозі. Це все впівдрони працювали по нашій техніці, заїхній їхній підрозділ, спеціальний обучений по півдронах. І як тільки заїжджає техніка, навіть вночі, то злітають нічні впівдрони і летять чисто по техніці. Тому таке рішення було прийнято, поки не заїжджати. Переведи на мене, поки я ще в такому прекрасному вигляді. Так, дивіться, ми в підвалі в селі Роботине. Це село наші звільняли влітку. Зараз тут штурмують росіяни, а наші війська, зокрема 65-та окрема механізована бригада, тримають село. І хоча росіяни сюди періодично заходять, вони вибивають. Нас супроводжує ТОР. Розкажіть, будь ласка, нам по вашій роботі, що відбувається в селі. Крайній раз це було десь приблизно 2 дні назад, були росіяни в селі, забігли, так само з'їхали на техніці броньованій, висадився десант і вони закріпилися. На цілий день ми цих росіян морижили артилерію, скидали впівдрони, так само наші залітали. І ввечері я і моя команда, ми вийшли і зачистили повністю все село. В селі росіян немає на даний момент. Одиниць техніки приблизно по полях стоїть десь 15, може і більше вже їхньої підбитої техніки. І якщо почитати особового складу, приблизно, якщо в кожній техніці було по 5 чоловік група, це буде вже 60 чоловік, як мінімум, ми тільки в техніці спалили. Якщо взяти по напрямку Роботинському, десь 20 чоловік було Роботино, чисто знищено. За останні 3 тижні буквально, відколи йдуть штурми.
Особисто те, що робив ТОР і його команда, його хлопці. Ту техніку, яку вони підбивали, той десант, який вони винищували. Загалом сюди зайшло більше 30 одиниць техніки і більше 200 чоловік тут уже пішло на концерт до Кобзона. З 17 лютого. Росіяни тоді старалися не допустити до так званої лінії Суровікіна і прориву на Токмак, тому що це для нас дуже важливий напрямок, який дозволяє перебити їхню логістику. Але оскільки перед Новим роком поставили їм задачу взагалі вибити з Роботінського цього виступу всі наші позиції, всі наші сили, то вони по 16-17 атак на день здійснювали до Нового року практично щодня. Потім було приблизно місяць перерви там десь, і от в лютому місяці вони почали активно знову тиснути живою силою, технікою, і м'ясні штурми в них тут продовжуються. І на сьогоднішній день росіяни активно стараються нас відтиснути назад на займані позиції, а можливо навіть і зайти в Оріхів. Ви перша група, яка ходить по позиціях серед білого дня, не боїться ні чорта, ні бога, ні обстрілів. Це зараз по нас. Ми не зупиняємося, тут зупинятися взагалі не можна. Весь час треба бути в русі, бо над головою весь час рояться дрони і, звісно ж, ми не знаємо чиї. Тому весь час в русі. Немає села, нема. Ну тут дійсно гірше, ніж всі місця, які я бувала до цього. Я такого ніколи ще не бачила. Іноді журналісти і військові заради перебільшення ефекту кажуть, немає жодної вцілілої хати. Так от в Роботине це без перебільшення. Тут немає жодної хати, як такої взагалі. Просто одні суцільні руїни, спалена техніка, нерозірвані боєприпаси. Це ось російський танк, який наші спалили під час контрнаступу. Він повністю знищений, башту відкинуло аж он туди. От сьогодні наші працювали, було виявлено під ранок рух ворожих підрозділів особового складу. Вони десь тут переховувалися, от і було. Арта відпрацювала, попала вже не в понятну якусь бронетехніку, і вона добре горіла і детонувала. Вже це при наступі підбита вся ворожа техніка. Пару машин, що вже було зараз, а того ще раніше. Десь 2 тижні назад було виявлено на підходах ворога. Почалася їх масова артпідготовка, почали все закидувати димами. І перш спостерігали з одного напрямку, що вони почали пару одиниць техніки їхати з піхотою наверху. Це було орієнтовно 16-20 вечора, під вечір. І потім спостерігали зі своїх сусідів сторони, так само йшла колона техніки. І ще з однієї сторони. Вони пробували з декількох напрямків одночасно зайти. Було виявлено на підходах ворога, повідомлено на арту. І так само арта відпрацювала, а ті недобитки, які залишилися, тоді хлопці відпрацьовували скидами, допрацювали і все, знешкодили. Це наше Роботино, яке ми звільнили літом від орків. Бачимо, як вони його зруйнували. Фундамент. Розібрано все на фундамент. Цілих будівлів немає. Похоже на якесь сміттєзвалище, скоріш за все, або якийсь бетонопереробний завод, що переробляє непотріб після будівництва. Це все обстріли, це все від обстрілів. Всі ці чорні точки, це все від обстрілів. Ось вся земля усіяна повністю воронками. Одна з найбільших вирв від кабу, які я бачила взагалі в своєму житті. Просто здоровенна. Це Роботине, це просто апокаліпсис на землі.
від початку, як зайшов от село, ще вулиці були, от хати були. І від того часу от ворог от помаленьку знищує от хату от за хатою, вулицю от за вулицею. Інтенсивніше авіацію от застосовує. Це одна із найгарячіших, як ви чуєте, точок зараз на фронті. Росіяни десь з місяць взялись штурмувати село і навіть в нього заходять, але 65-та окрема механізована бригада відбиває їхні атаки, вибиває їх із села, яке нам давалося великими силами. Ще влітку ми сюди заходили, і от тепер тримаємо те село, яке дозволить в подальшому, коли наша армія буде готова, рухатися до Чорного моря на південь. Воно тут, так? Да. Не далі. Ми ж на ній тоді блудили, нас баю вів. І отут от воно типу стоїть. Такого прямо на Валяється. дорозі наваляється. Довгий час вже, я вже 2 тижні наблюдаю там. Не є міни. Та ми як цигани будемо ті міни мішку волочити. Та ви пройдіться тут по домах. Та ми ходили тут, і збирали отут мішками, підвал є. да. Підвал є. Після Є хлопців. ігли лежать. Є стріли до ігли. Здобуваєте отак бика, да? Так, ходимо по щось збираємо, дехто порозкидали. Да. Дехто от оставив, Дехто оставив, там ходимо, Ходить. збираємо. Да. Лежить. ходив от розвідка, нам от підказує, що там-то є, можете піти взяти. Відправляємо назад. Вже багато разів так повезло піздець. Да, Ну, мені ти теж, видиш, да. Ми так само йшли до нового, несли з Романом Шиво, солдат в нього позивний. Несли БК і подякувати, що Бог є от на цьому світі. Вже Що в нас не було. був прильот коло нас, і міна не зірвалася. Давно це? О, снаряд. Ну, десь тиждень назад. Попередня зміна, так. Ну. І бігти не будеш як, бо з мішком йдеш там, от несеш ці. От БК от несеш. І чути от вихід, і прямо от пух, залетіло і не спрацювало. Задишка, серце стало, затамився подих. Тільки чув, ага. Задишка. І підірвали, далі побігли. Повезло, значить. Дуже навіть Затаїлись. бачиш спишку, і це вже знаєш, що воно вже сюди Вже по-любому. починаєш читати секунди до приходу. Ну, вчора, так, трошки було. Бо? Трошки лізли і працювали. Ну так взагалі вони вічно ночі лазять. Вдень менше, а вночі. Кожну ніч. Під ранок затихають. Так і живе. Як часто штурмують? Ну, як коли буває пару разів на день. Там, ну, за ніч ще за день. На даний момент то почалися обстріли інтенсивніше. Ну, і по Роботино, по от Оріхівському от району, по всіх житлових місцевостях, бо ми от просто відчуваємо над собою, от коли воно все летить сюди. От кілометр. Ну, от плюс-мінус, бо от ворог буває, от відходить, ми його відбиваємо, буває і ближче підходить на відстань. Ну, на даний момент роботи вже більше стало. Бо ворог інтенсивно от наступає з кожною от годиною. Як давно в роботі, чи відліт, як от почався інтенсивний от наступ, то постійно тут. Під час контрнаступу скільки мін кидали? Ну, було таке там за пару годин більше 100 викидали. Було таке, що міномет нагрівався настільки, що і хлопці просять підтримки, щоб, скажімо так, каскою били по міномету, бо міна обстріляла в столі. Ну, таке було. А зараз? А зараз, ну, як коли можемо і одну в пару днів кинути, або... Як коли, якщо лізуть, ми працюємо. Не лізуть, теж там, не викидаємо ресурс на одного. Легше просто дроном закинути йому гранату і все. Коли було найтяжче? Коли було найтяжче? Ну, я не знаю. Відколи почався наступ, відколи звільняли робочі на це. А зараз вже якось так трохи. Вулиця перевиклася. Бо якщо стояти в обороні просто, то це одне, а трохи в наступах. Йти з піхотою, то трошки інакше. 47-й, 65-й йшли, штурмували, а ми, виходить, як артилерія піхоти. Ззаді підтягувалися, постійно йшли за ними. Кожен день так і заходили. Ціною здоров'я життів хлопці йшли. Не було так, що, як розказували, там, раз, все, вони підірвалися, побігли, все, зайшли, постріляли і пішли далі.
Важко дуже все давалося. Кожні метри. Скільки життів положили, скільки крові це. Ну, якби немає виходу далі. Треба тримати, йти вперед і все. Коли стала гірша ситуація з FPV-дронами тут з боку ворогів на Роботине? Коли? Навірно, відколи наш контрнаступ почався. Відтоді вони подогнали сюди все, що в них є. Ну ні, коли було якось попроще з FPV-шками раніше, зараз взагалі напряжно. Та літав. року це вже Після Нового року почалося взагалі бізнес. Весь час вони дубасять. Нам потрібні дрони і то, що проти дронів. Дуже просто. І багато дронів, І багато того, що проти дронів. І побільше мін БК, побільше. Бо у нас його маловато. Вони їх просто- Вже є наші теж, наше Є, виробництво. але Мало. велика кількість, але от помаленьку вже є. Це наскільки ми ними стріляли, спрацьовують, питань по них немає. Не було, на даний час ще не було. Чудово. Ні з вишибними, ні з порохами. Чудово. Все летіло так, як треба. Да. Як навелись, так і летить. Мінус тільки в тому, що їх мало. Від того, що дають нам ленд-ліз, що ті от міни з 86-го року, з 85-го, то, звісно, що краще працювати тими мінами, які на даний момент вже от виробляють от наші. Так само працює мінометка, коли ми бачимо їхню якусь більшу групу, яка представляє собою ціль. Але переважно, мабуть, відсотків 50 всього контрнаступу допомагають відбити саме дрони. Це так відбувається зараз, бо вони точніші, чи тому, що у нас не вистачає артилерійських снарядів? Тому що коли мобільна група рухається, немає сенсу гатити по всій протяжності шляху, куди вона може йти. Простіше послати FPV-дрон, який може її наздогнати і відреагувати на якийсь маневр. Точно так же використовують росіяни проти нас FPV-дрони. Половина цієї всієї техніки, зокрема ось попереду, у нас стоїть броня, вона підбита саме FPV-дронами. Ну, зараз летю на нову Прокоповку. Спостерігати, чи немає якого руху. Виявляти ворожі вогневі засоби, вогневі точки. Так само піхоту, якщо вдасться. Якщо вони покажуться. Ну так як практика показує, вдень вони не показуються, вони бояться. От ми так само і розвідуємо, і якщо бачимо, що ми можемо досягти і скинути гранату, то скидаємо. Так само і піхота, коли піхоту виявляємо противника, ми їх закидуємо гранатами. Окопні свічки, які передали нам волонтери з моєї домівки, так само і ще там із Київщини і так далі. І так і гріємося окопними свічками в таких умовах. Ставимо 2-3 свічки в буржуйку і завжди тепло і комфортно, як вдома. Тут так тепло, я вам хочу сказати, що мені здається, що в мене зараз бік згорить. Ну дійсно, реально дуже сильно гріє. Скільки там штук зараз? 3 штучки невеликі. Всього? Так, при тому, що, бачите, що це все трофеї. Все ворки відібрали. Да, це кацапська буржуйка. Буржуйку знайшов в Кацапі, в розбитому бліндажі притягнув, труби так само. Вони нас теж снабжають. Ну, останні 2 тижні вони так почали інтенсивніше заходити, але, як бачите, ніхто їм нічого не віддав, а то, що вони прорвалися, там і вони й залишилися. Це Новопрокопівка, вони наїхали на свої міни. Самі ж себе ж підірвали. Ну так, це село підконтрольне ворогу. Тут вони сидять. Звідси вони починають свої наступи. А так, в основному техніка, вони вже туди подальше відсунулися десь на кілометрів 7-8, може й 10. Подальше така. В посадках ховають, а то аж може і десь в Токмакові ховають, особливо такі, як сонцепьовки. Вони виїжджають з Токмака і в Токмак тікають. Це був приход. Це був обстріл.
Це техніку була знищена, була русскими знищена, коли ми штурмували. А це от зовсім недавно, якби тільки почалось, коли штурми, ми нагрузилися БК ще з моїм колегою і виїхали пацанам на допомогу. І виходить, що ми їхали, коли обминали техніку, прилетів квад, прилетів в FPV і почав летіти за мною. А я почав бігати вкруг цього юбіка, типу, що він мене не попав. Він мене, бачиш, що він мене не дожене, фіксик в мене товариш такий був. Він хоп за це, і він почав бігати вкруг цього. І він бачив, що і в нього теж не попаде. І він нам в квадроцикл таку збоку. Попробував колеса, трошки побив. Був такий случай, що я з РПГ закинув прямо у вікно їм. Прямо у вікно, і 2 згоріло, і 2 було поранені і загинули. Таке. Ну, ми тішилися тоді, як діти маленькі, коли закинули вікно. Так, це така точність ювелірна. От 2-3 тижні назад, це протягом 3 днів ми вибивали їх. Це вони закріпилися на школі і на ангарах, ми там проходили, бачили. Ми з фіксиком сличали їх, гранатометом розібрали. Задовбали, цілий день по них стріляли. А потім зайшли за чисткою. Коли зачистили, все вже відходили, ще бачимо, що хтось в верві рухається. Ми підходимо, а там сидить русський. І він каже, все, не вбивайте, я все знаю, Вагнер сидить. Каже, інформація за життя. Я нього питаю, ти можеш йти? Він каже, так, коли собі безбавлюще, йде з нами. І в кінці, як виявилося, що це був снайпер, і він воював ще не в одній війні з Росією. То його можна обміняти дуже Хороший, добре. Да, можна хороший обмін зробити. От заходили там, от випадок, 22 чоловіка в взвод попав, що ми так запам'ятали, бо взяли одного в полон. З 22 один залишився живий. Десь підрозділ був за Сетії. Бачу тіла, це тіла ворогів? Да. Ох, блін. Потрапили в окоп. В нору. Ну, там в норі вони ховаються. Значить, в сірій зоні лежить дуже багато трупів москалів, які вони навіть не намагаються забирати. І це ми їх теж не трогаємо. Це діє як психологічний фактор. Кацапи саме йдуть, потім хто виживає, вертаються. І деяких от ми ловили, вони там 2 рази, наприклад, вже ходили, да, були тут. І вони самі кажуть, що огромне кількість трупів. І це на них теж діє. У них багато відказників. Ми навіть спостерігали самі, вийшла БМП з десантом їхнім, стала і хвилин 10, ми так розуміли, вона стояла, нічого не робила, і мав вийти десант з неї, і я так розумію, що там їх просили, і вони не вийшли, беха розвернулась, їхала і на обратному шляху і коцнула. Знову ж таки, противник не відійшов далеко від радянської армії, і як і в радянській армії вони працюють це ж жарт такий, скрипний народ, вони постійно працюють від дати якоїсь додати. Зараз стоїть в них завдання взяти Роботіно, Оріхів до виборів їх так званих. Втратили багато людей, до 200 людей вони втратили, до 30 одиниць техніки. Ось ці міни протитанкові, через які нашим доводилося пробиратися, щоб звільнити тут села. Російський мінний шлагбаум, так званий, той, через який довелося пробиратися нашим військам. І отут дуже важкі були бої. Наша задача – це в першу чергу надати допомогу тим бійцям, яких не можуть, немає можливості зразу евакуювати, надати їм всю необхідну допомогу тут на місці, наскільки це є можливо. Ви медики? Так. Але ми зараз прямо десь на передньому краї, я так розумію. Так, можна наших недругів бачити тут зовсім недалеко. Декілька сот метрів? Так. Фізично важко
в сторону Роботино, назад трошки легше. А морально до цього звикнути, мабуть, неможливо. Стараємося один одного підбадьорювати, от і все. Першу допомогу бійцям вже надано, коли вони сюди поступають. Ми стабілізуємо їх, перевіряємо бандажі, турнікети і так далі. Дякувати Богу. Наразі останню зміну ще й чоловіка не було. Це чудово. Бо вже пристосувались до такої війни, так? Легкі поранення, більшість бійців вже за цей час вже навчилися самі собі допомагати. Якби. Я додому хочу. Не в відпустку, а з перемогою додому. Тож тяну. Єдина асфальтована дорога, по якій можна доїхати до цього населеного пункту, і вона повністю прострілюється птурами. До цієї точки уходимо. І біля машини міна привітала нас. Так що тут небезпечно. Пройшли 10,5 кілометрів, ще йти десь кілометр. То мав бажання мобілізувати, вже мобілізувалися. В крайньому випадку ще минулого року. А зараз це тільки, мабуть, заганяти їх на службу, а не добровільно. Люди вже, мабуть, самі не підуть. Коли ми колись сміялися з русських, що їх ловлять по городах, зараз у нас та сама ситуація. Смішно? Не смішно вже, правда? От так от. І тепер вже не смішно. Бригада другий рік тримає даний район оборони. І ми не жаліємося. Просто ми констатуємо факт, що бригада 2 роки воює на даному напрямку. Безпосередньо наш батальйон півроку на даному напрямку. Що хотілося б зазначити, що в батальйоні, я за своїх відповідаю, велика кількість людей, які є герої, я їх рахую, що це герої мої всі. Є люди, які представлені до державних нагород. От піхотинець Тор, якого ми називаємо штурмовиком, тут вже півдня він, зокрема, теж так має отримати. Так, Тор представлений до державної нагороди. Орден за мужність. Маємо надію, що награда знайде свого героя. Не тільки Тор. І ми йшли, і на нас кинули зброс. Виходить, що в мене ще мій товариш, він ще до сих пір в лікарні лежить, теж був поранений серйозно. А мене так була забита нога і осколки в нозі. І все, був забитий нерв. Я не міг, погано рухав ногою, тому зараз час її підвертаю, ще не укріпилося до кінця. Але нічого, справимося. І не таке бачили. Давно поранення було? Поранення було давно. Ще в грудні місяці. Так, 2 місяці тільки. В початку грудня. Так це ж мало часу пройшло. А яке вже за цей час вже стільки справ наробили. 10 років колись в міліції працював. Пішов на іншу роботу. Але під час того, як кацапи до нас полізли, то сам дружина просила, щоб я нікуди не йшов, але я по своєму бажанню сам пішов до Збройних сил. Воюємо. Війна для мене почалась в Бучі. Я працював строїтелем. Побачив, що вони наробили. Чудом вдалося вийти через Ірпінь. І так попав вже. Бачив, що з Бородянкою зробили, що в Бучі було. То трохи надивився, то зробив виводи. Горд за свою країну. Да, трохи тепер топчемося на місці, бо є у нас люди і хороші, і погані. Ті кражі, що доказані, але нікого не наказали. Це терпіти
тим більше тут, як ти останнє віддаєш. Тяжко. Вам хочеться бачити покарання за корупцію. Так, звісно. Це, звісно, всі хочеться бачити. Військовий час, ну ладно, ще мирний час, ми все розуміємо. Мирний час була корупція. Але зараз маєте бути люди Бога в серці, війна. Мотивує те, що вдома сім'я, діти, дитина, батьки, ну, щоб не було такого, що було, допустимо, вони робили Буча, Ірпінь, ну, в великих городах, якої біди наробили. Це мотивує, сам перед. Щоб не було такого, що на окупованих роблять, що спочатку війни робили. Бучі, Ірпіні, що це. Воно, скажімо так, в тилу то все забувається швидко, а тут все повністю. Воно видно, що хлопці наші розстрілюють. Ти мусиш бути тут, щоб там більш-менш спокійно було жити. Ну. І тут всі так, щоб далі вони не пішли, не наробили біди, якої вони наробили на даний час. Це, мені кажеться, саме головне. Нікого це не мене, ніхто не сховається від цієї війни. Все просто. Вона зачіпить всіх, треба підготуватися, сильно, взяти себе в руки і воювати. Якщо ми всі гуртом зберемося, ну це буде вже тоді рік і два. А так, це не рік і не два. Наша демократія в даному випадку нас губить. Тому що люди можуть сказати, я не хочу, я не піду. І я там, ну в смислі, я не хочу, я не піду, ще щось. Чому я, да? Да, чого я, чого не він, я заїбався, ну, блядь. От я брав полонених, типу, москалів, то вони говорять, що в них все по-другому. Нет, срок, нет, срок, нет, срок. Півроку грають. Не хоче, хай де от окопи копаємо. Помагає хоч чимось там. Бо ми і самі і копаємо, і воюють. Від себе додати хочу, бо що хочемо вже додому, вже надоїло нам тут. Вже хочемо, щоб вже, як оті, можна сказати, цивільні хлопці взяли у жменю свої. Пошвидше до сім'ї, і йшли вже трохи допомагати, тому що вони думають, що війна це не для них, і вони чекають, коли до них прийдуть, а тоді ми будемо захищати, то це неправильно. До останнього воювати. Поки не вижимо їх всіх, то, ну, я думаю, війна не скінчиться. Що потрібно воювати і захищати кожен кусочок своєї землі. Щоб вони не йшли далі, і, ну, як допустити, щоб вони пішли далі, то вони з кожним селом таке зроблять. Що не буде нічого живого. Ну, треба йти допомагати, не сидіти в тилу пити, ну, скажімо, гуляти. Треба йти. Незалежно від того, чи він прокурор, чи він простий там тракторист. У мене є так само знайомі, що депутати були, ну вже, правда, загинули, що зі мною воювали в 14-му. У мене захотіла дитина вчитися за мене військового.